Бізнесмен-забудовник, земельний магнат. Андрій Квитко – обранець старожил. У Хмельницькій міській раді він вже 3 скликання. Був бютівцем, став БППшником. Нормальні люди працюють. Ми самі на себе працюємо. Гроші заробляють. На заробляні гроші депутат таки розуміється. За підсумками 2015 року Андрій Квитко визнаний місцевими активістами найзаможнішим депутатом міськради. На двох з дружиною у них квартири у Хмельницькому та Чехії, а ще автівки Lexus та BMW. До речі, саме легковик BMW пан Квитко забув внести у декларацію за 2015 рік. Також депутату закидали тимчасову амнезію з приводу двох фірм, якими він теж володіє. Активісти закидали депутату, що він кілька фірм не вказав. Тепер вони в нього з'явилися у цій декларації. Ну і, напевно, це знову буде найбагатший наш депутат по деклараціях. У звіті за 16-й Андрій Квитко вніс і бумер, і забуті фірми. Загалом депутат є кінцевим бенефіціарним власником 13 підприємств та спеціалізується на зведенні багатоповерхівок. Окрім того, його прізвище пов'язують з будівельним монстром – Будальянс. Його прив'язують до однієї з найбільших наших будівельних компаній – Будальянс. Але, знову ж таки, прямих доказів немає, що він є. Раніше в нього був на сайті Хмельницької міської ради, в нього офіс був. Він приймав людей у офісі цієї будівельної фірми, зараз вже приймає в житлово-комунальній конторі. Проте найбільше вражають земельні надбання депутата. Разом з дружиною він володіє більше як 30 ділянками у Стувчинцях та аж 140 ділянками у лісових Грінівцях поблизу Хмельницького. Майже всю землю обранець придбав у 2009 році. Усі раді з цього приводу визнають – мав гроші, а значить мав змогу купувати у власників. Це тоді роздавалося земельні ділянки районної державної адміністрації. Потім геокадастром, потім вже давала кілька рада. Ну, скоріше за все, він і купив. Потрібно прослідкувати, як це відбулося, в який час, хто тоді розпоряджався землею, чому так сталося. Чи були якісь інші конкуренти на цю землю? Депутат тримає кеш у різних валютах. Більше 100 тисяч євро, ще трохи більше у доларах та майже 6 мільйонів гривень. На банківських рахунках Квитка та дружини теж сотні тисяч євро і доларів та майже 100 тисяч чеських крон. За 16-й рік обранець позичив комусь близько 3 мільйонів доларів, а сам отримав у подарунок майже 6 мільйонів у вітчизняній валюті від Елеонори Квитко, котра, ймовірно, є матір'ю депутата. Потрібно знову ж таки дивитися, звідки у скільки 74 роки жінці, наскільки відомо, звідки в неї такі кошти і яким чином вони були зароблені. Можливо, також були чесним шляхом зароблення, можливо, ні. Ну, потрібно перевірити також це. Але знову ж таки, оце все завдання перевірки, при тому, що НАЗК працює дуже погано, вони ще нардепів всіх не перевірили, знову лягає на плечі громадськості і на плечі журналістів. Зараз депутат Андрій Квитко очолює земельну комісію Хмельницької міської ради та сумлінно відвідує пленарні засідання. Хоча за результатами 2013-2014 років був визнаний сесійним прогульником. На сьогодні електронні декларації досі не подали чимало депутатів Хмельницької міськради, серед них і деякі представники великого бізнесу. Світлана Русіна для інформаційного випуску.